для Шевченка Москва і Росія – це був інфернальний світ. Оці зображення Тараса Шевченка як воїна, як того, що стоїть разом з нами, який бореться з нами. От Шевченко – це такий янгол на плечі. І ця, по суті, поезія витягла нас як державу, сформувала нас як державу, як окрему націю. Hello and welcome to Ukraine in Flames. A special project by Ukraine Media Center and NGO Euro-Atlantic Course. And I'm your host, Мирослава Яремків. Today, March 9th, is the birthday of the most famous Ukrainian poet, writer, artist, and national hero Taras Shevchenko. He wrote a lot about Ukraine, its beauty, history, and traditions. His poems were full of beautiful descriptions of Ukrainian nature and culture, but at the same time they reflected his tremendous pain that Ukraine was suffering under the rule of other states. In today's episode, we're going to talk about the significance of his figure and poems in the times of modern struggle for our liberation. If you want to learn more about this subject, please continue watching this video and subscribe to our channel so that you don't miss our videos in the future. Today, more than ever, Shevchenko organically merged with his brave, unconquered people. His words of wisdom can be felt everywhere in free Ukraine, and it adds courage and confidence in the fight against our enemies and invaders. One of the most inspiring moments happened in deoccupied Balaklia, when Ukrainian soldiers were ripping off poster on the billboard with words, "We are one nation with Russia." And underneath it so happened to be words from Shevchenko's poem Caucasus that felt so prophetic and relevant in the moment. And glory mountains blue to you, in ageless ice encased. And glory freedom knights to you, whom God will not forsake. Keep fighting, you are sure to win, God helps you in your fight. For fame and freedom march with you, and right is on your side. Yuri Kovalev, Doctor of Philological Sciences, Professor and Laureate of Shevchenko National Prize, will share his vision of Shevchenko as the litmus of our national identity and pride. Він передусім поет, а потім все інше. Поет. І ми забуваємо, що він володіє словом, а слово має вагічну силу, воно впливає на інших, воно завжди опредметнюється. Реалізується в цьому житті. Якщо воно так собі слово, то нічого. А Шевченка слово, воно опреднетне. Воно, він казав, знать от Бога. Повторював те, що говорив Іоанн. А чому так сталося? Чому? А тому, що Шевченко один з перших після Сковороди ідентифікував українця. Сьогодні ми проходимо оцей екзамен ідентифікації. Оці всі люди, які зараз відбуваються, там на фронті перебувають, це всі наші волонтери, оці всі добробати, які були після 2014 року, це випробування і на ідентифікацію. Можна раніше взяти УПА, раніше ще, скажімо, армія УНР, а ще раніше можна взяти, скажімо, ну, корифей українського театру. Це все ідентифікація українця. Випробування в межовій ситуації, якщо б не було б цієї ідентифікації, то ми що з вами робили. І за цю ідентифікацію нас, наші любі друзі, ненавидять. За одне тільки слово «Слава Україні» можуть розстріляти. Це не сьогодні, не перший день. Так робили із повстанцями, там робили з нашими унійцями, так робили з усіма. Але Шевченко не має безпосереднього відношення ні до УПА, ні до ОУН, ні до АТО, ні до сучасного засилу. Він має безпосереднє відношення тільки до одного – до ідентифікації, самоідентифікації. От, і він, коли говорив, що свою Україну люблю, от, і там казав, що прокляне за неї Бога, то це, оце якраз йшлося про ту ідентифікацію. Бо на той час, зверніть увагу, ніхто про це не говорив. Для Шевченка Москва і Росія – це був інфернальний світ. Він його мусив терпіти, тому що його туди втягли. Тому що з нього хотіли зробити те, що зробили з Кулішем, те, що зробили з Гребінкою, те, що з усіма, а Шевченком не вийшло. А чому? Тому що він чинив постійний спротив. Зверніть увагу, всі десь влаштувалися на роботу. Всі де служили? Гребінка служив, Костомаров служив царю, і Куліші всі служили. А де служив Шевченко? Ну, крім, був археологічній комісії, і все, він був тоді в Київському університеті.
І тому ми розуміємо, чому такий спротив проти Шевченка, чому у Бучі розстріляли Шевченка, чому портрети Шевченка скрізь знищать, коли тільки ті входять. Тому що вони розуміють, що Шевченко – це лакмус нашої національної ідентичності. Все, що стосується Москви, мусить сьогодні, воно все токсичне. І Шевченко нам показав, що той Петербург, він токсичний. Кобзар, the most famous book of Шевченко's poems, is one of the few books that has a couple of frontline editions. One has a front cover with a warrior with a machine gun against the background of a yellow-blue flag, and on the back cover is Shevchenko in the armor of a modern warrior in a modern war. Another one is a pocket-sized edition with camouflage-styled cover that is easy to carry between rotations and relocations. Тамара Холоша, head of the Department for the Preservation of Unique Books, Prints, and Archival Materials of Shevchenko National Museum, will tell us more about the significance of Кобзар for our soldiers on the front lines. Бо це, власне, розстрілюють нашу українську ідентичність. І так, говорячи з людьми, ми ці всі відповіді навіть є в творах і Шевченка. Чому? Я хочу ще сказати, що це, от, що відбувається зараз, так, воно не є, не при цій війні воно не є, так би мовити, єдиним. В нас є експонати в колекції ще з Першої світової війни, коли воїни йшли, будучи тоді воїни царської Росії, але українці під час Першої світової війни розстріляний був юнкер Олександр, навіть прізвище його не довелося дізнатися, але коли він загинув у 16-му році, то при ньому був кобзар Тараса Шевченка. Потім він потрапив до скульптора Михайла Парасчука, згодом той кобзар, який був полоненим і в австрійських, тоді Австро-Угорщина, таборах був і читали ці твори Тараса Шевченка. У нас зберігається також портрет Тараса Шевченка, який був порізаний дині кінцями, село Добра, Уманщина. У нас вже поповнилась колекція з війни, адже ми усвідомлюємо, що почалася російсько-українська війна 2014 року, недалеко на Донеччині, біля селища Піски, був знайдений кобзар, розстріляний. Теж передали його нам як експонат. Ми знаємо, що воїни ОУН-УПА також використовували образ Тараса Шевченка в своїй боротьбі. Багато з них згадували, що, цитуючи на пам'ять твори Шевченка, вони піднімали їх дух у боротьбі, допомагали в цій боротьбі. До нас зараз приходять воїни, приносять свої експонати, те, що вони на фронту. Ми знаємо, видаються кобзарі фронтові невеличкі з ручного формату кишенькового, які воїни зараз там, ну, під час, очевидно, перерв між боями читають Тараса Шевченка. Оці зображення Тараса Шевченка як воїна, як того, що стоїть разом з нами, який бореться з нами, почали, я вже сказала, після 2014 року. І 2016 року у нас була в музеї виставка «Війна Шевченків вимір», де було представлено досить багато зображень різних художників. Коли почалася ця війна, уже коли ми відкрились після деякої перерви, у червень-липень місяць у нас була виставка 045, так? Цей спокій. Оцей код, нагадайте мені, як 05, де теж була представлена серія робіт різноманітних художників. Зокрема, Андрій Ярмоленко пише, що який серію зображень Шевченка виконав. Він пише, що раніше ми до Тараса ставились як до якогось пам'ятника, як до якогось ідола, як до чогось такого, що було для нас, ну, абстрактне, нереальне. А тепер ми хочемо бачити його як людину, яка бореться разом. Continuing the topic of Shevchenko poems raising morale and combat spirit of our soldiers, let's hear Oleksandr Khomenko.
soldier of armed forces of Ukraine, who will elaborate on how Шевченко's words are now as relevant and important as ever. Шевченко лишився тим, ну, кого можна взяти з собою, ну, бо коли там з другої лінії висуваєшся на нуль і береш, умовно, там штурмовий наплечник, там, ну, береш дуже мало речей, там навіть їжі не береш, там два батончики в кишеню, там пляху води, все, БК, от, і пішли, тому що, ну, якщо візьмеш більше, то потім все одно з тим будуть проблеми. От, власне, Шевченко лишився тим, кого беруть, не в аспекті такому, ну, прямому матеріальному, там, що беруть кобзар, хтось бере з кам'я, там, ношу з собою маленький кобзар, я навіть був, взяв кобзар 907-го року, перше видання Доманицького, яке хотів подарувати рідному національному музею, але там потім у нас на річці Боровій, біля Синецького мосту, вони чорти накрили мінами, і там все згоріло, але, до речі, ще знайшов ще один і такий подарував, цей же 907-го року видання Доманицького. Але, власне, от я поміркував собі про те, наскільки Шевченко, от він лишається з одного боку якимось паровим таким каналом зв'язку, провідником у той світ, в який ми втрапили, і ніхто з нас не сподівався втрапити, я не сподівався втрапити в цей світ. А з іншого, під іншим оглядом, власне, наскільки він лишається нашим квейнодом. Ну, власне, це, напевно, ну, стало на віч там, ну, від пам'ятника Шевченка, який розстріляний в Бородянці. Ну, я не бачив цей, просто бачив його світлину, тому що ми вже під час звільнення Бородянки вже там рулювали на Донецький напрям, але, власне, оцей Шевченків пам'ятник, власне, він, ну, вкарбувався в серце кожному. І потім, ну, от, власне, ці Шевченкові, от я зараз так собі помислив, наскільки, навіть от, не даючи собі якогось звіту про те, не усвідомлюючи, наскільки Шевченкові рядки супроводжували нас. От, ну, я, ну, просто такий сюжет, це, ну, були літні бої за таке селище Зайцеве, яке вже зараз не існує, тому що туди, де приходять москалі, там не існує населених пунктів, там існують місця, на яких були населені пункти, бо там все згоріло просто до рівня фундаментів і дерева викушені артилерійським вогнем до рівня трави. І там, ну, просто в один з наших штабів, а штаб – це будинок, ну, в якому був Старлін, там, в якому був якийсь командний пункт, там прилетіло, і там загинув наш перший командир роти Фін. І от, ну, тобто, вночі ми йшли, і, ну, тобто, виносили тіло Фіна, і його рідний брат з подивним Одіссей, він стояв от над цим тілом, і от хтось сказав, була б і сестра, і був би брат. Я згадав, що це Шевченка, якось ідучи вночі, там, понад Невою, тобто, була б і сестра, і був би брат. От, власне, це от просто, ну, це якось мимоволі вистрілило в пам'яті когось із бійців, просто він читав кобзар, він просто процитував цей рядок, або, власне, ну, там хтось, коли стояв, знову ж таки, коли там стояли на тій же вулиці Смоленській, там це вулиця, суцільний окоп вздовж вулиці, там через хату окоп проходить, і там далі за хатою такий сухий донецький степ різнобарвний. І хтось згадав те Шевченкова, неначе степом чумаки у осени верству минають, таки мене минають годи. От, тобто, от, власне, взагалі, ну, Шевченко, крім всього іншого, це терапія. Ну, я там не буду універсалізувати, бо я, ну, очевидно, не проводив ніякого статистичного дослідження, ну, але, скажімо, там, коли, ну, там безперервно лягають ці міни, і особливо, коли ще нема контактного бою, просто треба перечекати, допоки вони валять, а потім посунеться піхота, і вже потім будемо там веселіше відповідати, ну, чимось треба займатися. Ну, от, наприклад, я собі там згадував поезію Стуса і Шевченка. От, власне, це така була моя приватна терапія, і я подумав, що, ну, окрім всього іншого, це так перефразовують вже, наприклад, напевно, Малковича, Шевченко – це такий янгол на плечі. Ну, от, знаєте, на плечі часто на броніках, або на плечі тут, ну, або тут носять цей турнікет. Ну, щоб якщо що, ти зразу його зриваєш, так, ну, розпрямляєш швидко, ну, на руку наклав, тобто, бо там же ж хвилина з чимось, і ну, тобто, критична кровотеча, втратиш свідомість. От Шевченко – це такий янгол на плечі, і, напевно, от, це його така здатність, можливість бути янголом на плечі, в його якійсь от особливій такій людяності і людиноцентричності. Бо от, власне, ну, те, що ми бачили, це не Україна воює з Московщиною, це світ людей протистоїть якомусь жахному такому світу осклівого і холодного небуття. In conclusion, let's welcome Галина Карпінчук, research fellow at the Taras Shevchenko Institute of Literature.
Галина will talk about Шевченко as one of the first Ukrainian poets who portrayed Ukraine great and dignified, and how all Ukrainians feel united, not least due to the figure of Шевченко. Що Шевченко став людиною, яка з нічого, з нікого стала всім, яка змогла створити себе, і по суті для кожного з нас він може бути прикладом того, що всі наші мрії можуть бути здійснені, якщо на них працювати, докладати титанічних зусиль, реалізація обов'язково відбудеться. Як це сталося із Шевченком, який не мав жодних шансів отримати навіть освіту, але досяг найвищих висот в сфері тож живопису або ж і поезії. Тільки щодо Шевченка є повне зібрання творів. Щодо жодного іншого нашого письменника, нашого митця, такого видання на сьогодні немає. Але це не означає, що Шевченко вивчений. Кожного разу, навіть в тому ж академвиданні, в тій ж енциклопедії зустрічаються речі, які, виявляється, треба ще перевірити, переглянути. І ось до сьогоднішніх шевченківських днів з'явився том образотворчої спадщини Шевченка, і там знову є кілька передатувань малюнків, тому що от є нова інформація, є нові твердження. Роботу виявили на папері, намальовано 1844 року, а попередньо вона датувалася 1843. Якщо папір 44-го, вже не може бути 43-й рік. І для нас, як таких науковців, заглиблених у таких деталі, це все надзвичайно цікаво. Зі сторони, можливо, це дуже занудно виглядає, але ще маю звернути увагу на таку річ, як позірна велика кількість видань шевченкових творів, кобзарів безліч, їх скрізь на різних ринках, у різних форматах, з різними коментарями, але через оцю таку велику кількість книжок втрачається і сама урочистість, і сама піднесеність Шевченка. Тобто тут завжди треба шукати таку золоту середину, щоб витримати ім'я, не принизити Шевченка, не перетворити його на отакий, трохи недоречену велику кількість книг ні про що. Також продовжу попередню ось таку розмову і скажу таку фразу, що Шевченко важливий для нас як людина, як митець, який створив привабливий образ України, який воспівав козацтво, який показав Україну як величну, незалежну, культурно сильну територію і націю. І ось цими своїми ідеями, яких не можна було прописати в законах, не можна було прописати в праві, тому що кордонів України таких не існувало. Вони всі, Шевченко їх всіх виразив у поезії. І ця, по суті, поезія витягла нас як державу, сформувала нас як державу, як окрему націю. І де б ми не були, кожен із нас, в будь-якому куточку сьогодні, коли ми чуємо прізвище Шевченка, ми відчуваємо себе близькими, ми відчуваємо себе рідними, спорідненими людьми, які об'єднані ось цим іменем, по суті, ну, сьогодні вже маючи власну окрему державу Україна. You've been watching the special project by Ukraine Media Center and Euro-Atlantic course dedicated to the Russian-Ukrainian war, Ukraine in Flames. In the description under this video, you can find information on how you can help Ukraine fight Russian aggression. If you find our work useful, please like and share this video. Slava Ukraini!